Будинок, у якому мешкає заслужений тренер України Федір Кулаксізов зі спортивної гімнастики, нагадує оазіс. Зелений газон, фонтан і сад з ялинками. Та головне, тут ніхто не завадить займатися спортом. Мати, кінь та бруси готові. Можна розпочинати тренування. Около місяця от в таких условиях намагаємося вижити в цьому карантині, щоб коли ми війдемо в зал, сподіваємося, це буде в скорому часі, щоб ми змогли в залі щось як-то починати працювати. Якщо б не от ці мати, снаряди, то, звісно, було б зовсім плохо, тому що ми гімнасти, не можемо без снарядів, у нас специфіка определенна. Дмитро та Іван – кращі учні тренера. Щодня вони тренуються по 5 годин, аби тримати спортивну форму. Мені подобається, що я понемногу чувствую, як сили приходять. Тобто понемногу вхожу в форму, видно прогрес. Це і прибавляє мотивації. Поки що ми опять же входимо в форму, будемо просто тренуватися, тому що ще неізвісно, скільки продлиться карантин, скільки все взагалі це буде. На різних гімнастичних снарядах хлопці виконують сальто, кульбіти і відпрацьовують складні технічні елементи. Поки необычно, але для вхождення в форму теж доволі хороші умови. Більше всього у мене виходить бруща, а подобається перекладина. Нравится висеть там, соскоки делать. Все одно тренування на вулиці не зможуть замінити повноцінну підготовку у спортзалі. Це лише певний час дозволить підтримувати мінімальну фізичну форму, каже тренер. Много таких факторів, які не дозволяють нам працювати в повну силу. Да і снаряди невозможно здесь установить. Всі, які хотілося б працювати, у нас 6 снарядів, плюс батут, плюс хореографія. Цього ми не можемо зробити. Підтримання фізичної форми, не ускладнення наших елементів, а тільки підтримання фізичної форми, функціоналки. Поки все, що ми можемо тут зробити. З 11 травня Україна почала виходити з карантину, хоча більшість суворих обмежень діятимуть щонайменше до 22 травня. Тренери гімнасти кажуть, щойно завершиться карантин, розпочнуть готуватися до юнацького чемпіонату Європи. За позитивним сценарієм, він має відбутися у 2021 році. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».